27 липня в центрі Нетішина військовослужбовці частини 3043 з охорони Хмельницької АЕС провели агітаційну акцію. Її мета – заохотити молодих чоловіків вступати в ряди Національної гвардії. Чим викликана така потреба? В першу чергу тим, що на будь-якій важливій роботі резерв грамотних, добре підготовлених, вишколених і свідомих кадрів – це гарантія успіху і розвитку тієї чи іншої справи. Крім того, молодим людям, які не мають постійної роботи, не завадить замислитись про те, який вибір кращий – їхати на заробітки в іншу країну чи лишатися вдома, мати достойну роботу, стабільну зарплату, перспективу службового росту і успішно поєднувати здоровий розрахунок з розумним патріотизмом. Акція не означає, що молодих людей агітують для відправки в АТО. Їх запрошують на службу в частину з охорони ХАЕС. Ця акція передбачає, що в нашу військову частину 3043 по охороні Хмельницької атомної електростанції проводиться набір кандидатів на військову службу. На даний період зараз грошове забезпечення військовослужбовців, які призвалися на перший рік проходження служби, заробітна плата складає 7500 гривень. Потім проходить навчання в місто Золочів, у нас є учбовий Національної гвардії України. Після того вони перебувають на місцях постійного проходження служби. Участь в агітаційній акції взяли також дружини і діти військовослужбовців. Вони роздавали інформаційні листівки. А присутність дітвори поряд з мужніми хлопцями і потужною технікою – це красномовне свідчення того, що у нас є кого захищати – і задля кого бути завжди готовим дати відсіч непрошеним гостям.